Дивись прем'єри в Одеса кіно. Привіт! Ви дивитесь рубрику «16К». З цієї рубрики ви дізнаєтесь, які прем'єри стартують у кінотеатрах цього тижня, а також про фільми, на які насправді варто звернути увагу. Для мене особисто головним критерієм при поході в кіно є бюджет стрічки. Та сюжет, звісно, також має значення. Але від кінотеатру з професійним звуком та великим екраном я хочу гострих відчуттів, яких неможливо отримати вдома. Звісно, я можу помилятись. А зараз до справи. З наступного тижня в українському кінопрокаті стартує кілька стрічок. Обираємо найкращі. Отже, «Створіння» – класичний фільм жахів режисера Едуардо Санчеза, майстра жанру хорор. 5 друзів відправляються на відпочинок подалі від міста, у дикий ліс Техасу, сподіваючись весело погуляти та відпочити на природі. Вони забули про час та про те, що в лісі вони зовсім не одні. Тепер їх турбує лише одне – як вибратися живими з лісу. Скільки разів ми бачили такі сюжети? Скільки разів хотілося сказати героям, ну навіщо вас туди понесло? Та все ж таки завжди цікаво, чим усе закінчиться. Фільм знято невеликим коштом з використанням екшн-камер, на кшталт тієї, якої зараз мене знімає оператор. У свій час стрічка «Паранормальне явище» з бюджетом $5000 порвала кінотеатри. Так що дамо шанс створінню. Відкрию таємницю. Створіння – це легендарний американський Sasquatch. Щось на зразок снігової людини, але в лісі. Ще один голівудський трилер вирізняється поміж інших у прокатному списку на 30 листопада. Елізі Грейвз – «Притулок проклятих». Молода медична працівниця Еліза влаштувалася працювати в психіатричну лікарню. Незабаром стає відомо про зникнення одного з лікарів психлікарні. Еліза виявляє, що його викрали пацієнти лікарні. А незабаром і вся психлікарня виявляється захоплена ними. Рідка терапія лічить душу лучше, ніж музика. Не так ли, колега? Поразительно. Вот любопытный случай. Семья продала его в бродячий цирк еще ребенком. Эй! Обидві стрічки рекомендовані для перегляду особам, яким виповнилося 18. А тепер про очікувану прем'єру. Багато хто з вас пам'ятає фільм «Штольня» 2006 року. Один з перших фільмів українського виробництва. Я ходив на прем'єру в кіно. Якість дуже посередня. Бюджет $500 000. Збори менше 20%. І все ж то був вагомий крок. З часом все більше українських стрічок виходив в кінопрокати. І якість вже 100% відповідає світовим вимогам. Зовсім скоро будемо дивитися нову українську стрічку «Поводир». 1930-ті роки. Україна. Американський підприємець Майкл Шемрок разом із своїм сином приїздить до Харкова. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно накинув око місцевий НКВДист. Невдовзі Майкла за загадкових обставин убивають, а його сина рятує від переслідувань сліпий кобзар. Хлопчик стає його поводирем. Усе це відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії – колективізації, великого голоду, винищення української інтелігенції. Справжня історія про підлість, зраду, кохання і вірність у найкращих традиціях голівудського кіно. Прем'єра відбудеться 13 листопада. Бюджет – $2 000 000. І я, як свідомий громадянин, проголосую за українське кіно гривнею. На цей фільм піду до кінотеатру. Нагадую вам, прем'єри відбуваються щочетверга. Ходіть на прем'єри, слідкуйте за кіномистецтвом. З вами був Валерій Негода. Ви дивились рубрику «16К», а «Вікенд-Експрес» продовжується далі.